Слава Україні! Друзі, просто прекрасні новини. Мало не щодня приходять із Латвії. Понад 6 тисяч рускоязичних челюстей, починаючи від 2 вересня, розпочнуть найкращу подорож у своєму житті на рідні болота. Перша і головна внутрішня новина Латвії – це те, що з 2 сентября майже 6 тисяч жителей Латвії, які мають російське громадянство, які не предприняли ніяких дій для того, щоб отримати постійний вид на жительство або временний вид на жительство, або отримати якісь документи для проживання в Євросоюзі, вынуждені будуть покинути Латвію. Як таке кількість людей одномоментно будуть виїжджати, це велика загадка і велика проблема, яка, безусловно, встане осінню. Секундочку, а чому ви вважаєте, що для Латвії це буде проблема? Уряд Латвії якраз і вирішує ці проблеми. І як не старалися внутрішні пропагандисти в країні, як не клепали показушні ролики для вичавлювання сльози, виявилося, що у Латвії це не працює, натомість працює закон для захисту національної безпеки. Скільки разів ви плакали? Але я аж двічі просльозився. Перший раз я змахнув сльозу з лівого ока, коли не помітив в ролику дуже важливого зауваження. Кожен з цих стариків у 1991 році був аж на 32 роки молодшим. Так що ж їм тоді заважало вчити державну мову країни, яка дала їм це чудове європейське життя? Ну і друге. Я змахнув сльозу з правого ока, коли дізнався, що всі вони вибрали російський, а не латвійський паспорт. Опаньки! Щоб отримувати більшу пенсію з Росії, а не Латвії. Ну нарешті! Нарешті їхні мрії здійсняться! Рідний паспорт, родная річ і такий рідний, милий запорєбрік. Із доларом по 100 рублів. Але не тільки бідні старіки, а й багаті у Латвії, виявляється, теж плачуть. Всем привет! Я долго собиралась с мыслями, чтобы как-то прокомментировать ситуацию, которая произошла с моей дочкой вчера. Как вы знаете, из вчерашних моих сторис она принимала участие в турнире в детском Latvian Junior Open по гольфу. И вчера после турнира мне позвонили из Федерации гольфа Латвии и сказали, что ваша дочь отстранена от участия в этом турнире на основании того, что ее отец является гражданином России и находится в санкционном списке. Чекайте. Тобто батько цієї дівчини офіційно перебуває в списку персон, які своїми діями підтримують повномасштабне вторгнення окупанта в Україну, а його доньці не дають вільно грати в гольф Україні НАТО? То що ж ви за бузовіри такі, латиші? Та яке ви маєте право над невинним руським дітятком знущатися? Пуцеріньки ви! Саме інтересне, що Маша гражданка Латвії. Она родилась в Риге. Всю свою жизнь она живет здесь, кроме там, последних полутора лет, когда мы живем в Испании. И причина переезда была ее обучение, опять же, гольфу в гольф-академии. Але секундочку. Після цих стогнань її мамаші з'явилися дуже цікаві світлини в інтернеті. Мами з донькою, а потім і доньки з табличкою якоїсь іншої країни. І латиші почали ставити цілком логічні запитання. А чию це країну презентує ця дівчинка? Якщо вона, за словами її матері, народилася в Латвії і громадянка цієї країни? Друзі, вподобайку прекрасним латвійцям та їхньому уряду. І подякуйте їм, будь ласка, в коментарях. Ваші лайки плюс ваші коментарі – це дуже допомагає цьому відео просунутися вгору. І підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Тут постійно лунає просто мед для ваших проукраїнських вух. Мені просто нет слов, чесно. Нет слов? Ну так давай латиською, мовою саме тієї країни, в якій ти і твоя дитина насолоджуєтеся всіма благами і законами Європейського Союзу. А, не можеш? Ну так є вихід. Сумка для гольфу, вокзал, запорєбрік. Ось, виявляється, у цій прекрасній ядерній сверхдержаві є ціла академія лапти. Це прототип гольфа. Діти патріотів спецоперації просто зобов'язані досягти видатних успіхів саме там. Іграв собі спокійну пісню, і вдруг на мене починають кричати: «Зараза!
Ну, это-то ладно, как бы, бывает всякое, но ніколи ще в мене не плювали. Дозвольте трішки поясню. Людина після 24 лютого і після усіх тих змін, які сталися в Латвії, абсолютно відкрито виконувала пісню окупанта та ще й мовою окупанта. І він щиро здивований. Що же з ним произошло? Ти часом не шамана там співав? Любитель великого і могучого. То есть женщина явно в хорошем настроении проходила мимо, плюнула. Вот он результат пропаганды. Вот, насколько людей взвинчивают, насколько людей насколько их обрабатывают. Вот. Ну все правильно кажеш, адепт русского мира. Ось він, результат десятиліттями пропаганди Кремля і твого бункерного карлика. Ось наслідки того, що освободітелі полізли в незалежну та суверенну Україну. І ось як навіть країна НАТО Латвія переживає за свою національну безпеку і змушена захищатися. Від таких як ти, від того, що ти відкрито пропагуєш русский мир. І логічно, що латвійці не хочуть, щоб завтра до них на танках прийшли окупанти зі словами «Ми же з вами весері-серія, дружно жили, ви же наші браття і сестри». Тому це лише початок, рускоміровець. Далі для тебе і для таких, як ти, буде тільки веселіше. Я дуже сподіваюся, що більшість людей не буде піддаватися такій провокації. І з обох сторон ми будемо адекватними, спокійними і будемо дружити між друг з другом. Первый раз, наверное, в меня плюнули за то, что я определенной национальности человек. Друзі, і це латвійці, в яких немає війни, в яких все спокійно, але вони вже борються за свою країну. І не просто борються, а ще й підтримують Україну. А ми, українці, можемо підтримати також своїх. Саме тих, кого персонально знає наш проєкт. Саме тих, хто від першого дня, від 24 лютого, в найгарячіших місцях борються за нашу свободу. І дякую, друзі, за підтримку саме вам. Вітаю, друзі, вітаю глядачі проекту «Зупинилося». За моєю спиною ви бачите бронеавтомобіль російського виробництва «Тігр», який був захоплений в одній з операцій, повністю відновлений спонсорським коштом. Ми захопили досить велику кількість трофейної техніки, яка потребує ремонту. Тому я вам пропоную великий проект по реставрації саме цієї техніки. Долучайтесь! Друзі, це банка Монобанка. Наповнюйте, прошу. Кому міжнародні перекази зручно, будь ласка, мій PayPal і моє вам, повірте, чесне слово, все до копійки піде нашим воїнам. А на PayPal я ще й бачу, які суми приходять і дуже хочу показати наших топ-донаторів. Але вклоняюся і дякую я всім вам. Друзі, ви наближуєте нашу перемогу. Від щирого серця дякую вам. По поводу лечения и больницы, а постараюсь объяснить вкратце. Если вы гражданин Латвии, у вас одна цена. Если вы не гражданин Латвии, но имеете вид на жительство, как я в данном случае, то у вас другая цена. У меня было три случая в моей жизни. Первый случай. Полтора года назад у меня очень сильно болели колени, и я сдавала общий анализ крови. Сначала с меня взяли 14 евро, думали, что я гражданин Латвии. Но потом позвонили через пару дней, сказали доплатить еще 80 с чем-то. Я взагалі не розумію в цій історії, де мінуси. І в чому проблема? Що заважає кожній тверезомислячій людині в прекрасній, екологічно чистій країні ЄС Латвії вивчити її мову, історію і скласти іспит на громадянство? Рускоязична челюсть заважає? Ну так в чому тоді предмет стогнання? Когда я лежала в Стринчах, если ты гражданин Латвии, один день тебе стоит, по-моему, то ли 4 с чем-то, то ли 7 с чем-то, до 10 евро. Если ты не гражданин Латвии, просто имеешь вид на жительство, 100 евро день. 5 дней я пролежала, пятихатку я выкинула. Не так давно в Резекне я вывихнула палец. Если бы я была гражданином Латвии, мне там сказали, что я бы заплатила бы за это 14, по-моєму, євро. А так я заплатила 78, если мне не изменяет память. А я можу припустити інше. Якби ця людина вивихнула челюсть, і їй би ту челюсть вправили, хай навіть і за 78 євро, то там, де ви, вона би надалі і заговорила латиською мовою, і склала би іспити, і отримала би громадянство, і зекономила би силу вселенну грошей. А так, із челюстю проблеми, із критичним мисленням теж якісь негаразди. Так от, подытожим, в чому різниця між гражданином Латвії
и не гражданином Латвии, который имеет вид на жительство. Честно сказать, никакой нахуй. Мы так же само работаем, мы так же само платим те же самые, блядь, налоги, не меньше ни на копейку, ни на центик, но медицина, обслуживание у нас гораздо выше и дороже. В чем прикол, я не понимаю. Так а что тут понимать? Чемодан, вокзал, родная гавань. Там же найкраща медицина в світі. Там же мощний лідер, геостратег і політик. Там же точно ніхто не буде затискати вас за родной великий і могучий язик. В чому тоді проблема, росіяні? Друзі, є ще одне трешове відео, саме з Латвії, з пляжу Юрмали. Воно ось цьому крутющому телеграм-каналі. Переходьте за QR-кодом, хочете, переходьте за посиланням в описі під відео. Підписуйтесь обов'язково на нього. А я від щирого серця хочу подякувати нашим неймовірним латвійським братам і сестрам за те, що ви ставите їх на місце, за те, що ви законно висилаєте їх, і навіть за те, що ви робите з їхнім посольством. Бо перемога буде нашою, а вони мають бути ізольовані від всього цивілізованого світу назавжди. Вот этот красивый особнячок в центре Риги. Это российское посольство против соседнего здания, прямо вот, ну, вот это окна посольства. Вот такой чудесный арт. Я считаю, что, ну, как бы это хорошее напоминание каждый день о том, кто твой начальник, когда у тебя напротив окон такая штука висит. Но самое интересное, самое, ну, не знаю, забавное, да, то, что этот участок улицы переименовали в латвийские власти в улицу Свободной Украины. То есть теперь, когда вам нужно написать письмо в российское посольство, например, из МИДа, оно не дойдет, если оно идет по какому-то другому адресу, оно будет доставлено только если в адресе написано, что адрес посольства улица Свободная Украина.